Будуємо Україну разом або скорочено БУР. Це всеукраїнський волонтерський табір, покликаний через спільну працю об'єднати українську молодь. Днями у Дніпрі пройшла презентація цього проєкту для залучення ще більшої кількості людей. Чим саме займаються у таборі, дізнавалася Надія Басіч. Будуємо Україну разом або БУРчик, як його називають учасники. Це всеукраїнський культурно-освітній проєкт. Він має кілька завдань. Перше – допомогти відновити помешкання сім'ям героїв АТО, багатодітним та малозабезпеченим родинам, а також переселенцям та дітям з інвалідністю. Друге – створення громадських і молодіжних просторів, об'єднання місцевих громад та формування мережі волонтерів по всій країні. Але головна задача – розвиток у молоді, почуття відповідальності за свою країну. Катерина з Дніпра, колишня студентка Української академії лідерства. Один з пунктів навчання в академії є волонтерство. Так вона і потрапила до сім'ї БУРу. Допомога людям – невід'ємна частина її життя. Я сама бачила ті сім'ї, які ми допомагали, і я бачила ту радість на обличчях. Навіть була одна сім'я, там тато, він став інвалідом, і він просто їздив на своїй колясці, він намагався щось там зробити з шпалерами, щось поклювати. Також знаю, була історія, що був також один військовий. Він пішки не вірив, як це взагалі, що може бути, що безкоштовно щось роблять просто. Він там навіть намагався вигнати, каже, що ви мені рахунок виставите. А потім, коли він прийшов, побачив, що як так, він там навіть зробив людям подарунки. Ну, коротше, дуже був радий. Люди навіть не очікують, що хтось може допомагати просто так. За 4 роки існування проєкту вдалося залучити до волонтерського табору близько 1,5 тисячі людей. Це 38 таборів по 30-40 волонтерів з України та світу. Приїжджає багато волонтерів з інших країн, тобто там більше 30 волонтерів вже було за кордоном. І я сама спілкувалася з 4 волонтерами. Це було 3 хлопців з Італії і 1 з Білорусі. Допомога – це є допомога, волонтерство – волонтерство. Що країни і влада – це різні речі. І що люди такі самі, як що в Росії, що в Україні, що в США. Люди, вони є люди. Ти спілкуєшся, ти розумієш, що ніяких немає між вами, ніякої різниці, по суті. Засновником проєкту є благодійна організація «Львівська освітня фундація». З 2014 року волонтерський табір побував у 30 місцях, допоміг 1,5 сотні сімей та створив майже 40 публічних просторів. Волонтером проєкту може стати будь-яка людина, старша за 16 років. Все, що потрібно – заповнити анкету на сайті і внести невеликий організаційний внесок. Всі кошти йдуть на допомогу. БУР – це справді чудово, це один з найкращих такий досвід, який в мене був. Насправді, я поїхала раз, поїхала другий, і ще поїду ще. Це можна знайти багато нових друзів, це крута атмосфера. Запрошую всіх, приїжджайте на БУР, ставайте нашими волонтерами і насолоджуйтесь цією атмосферою, допомагайте людям. І може наші очі осідають тим, та ми не помічаємо. Надія Басіч, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.